Знаєте, я впевнена, що ми ще сьогодні почуємо нашого президента у своєму зверненні, але поки що попрошу відповісти вас, тому що Путін зрештою виліз зі свого бункера і почав говорити про те, що запровадження безпольотної зони, про яку так багато розмов останнім часом, вони сприйматимуть як участь у збройному конфлікті тієї країни, яка на це піде. Для вас це схоже на таку погрозу чергову від кремлівського очільника? Та мені здається, сам факт спілкування і необхідності, скажімо так, керівника ядерної держави, який веде зараз європейську війну, виправдовуватись перед стюардесами, сама по собі виглядає дуже гротескно і, скажімо так, абсурдно. І показує, в якому безпорадному стані знаходиться зараз керівництво Російської Федерації. Тому що підібрати необхідність виправдань можна було перед ким завгодно, але не перед стюардесами, так точно. Де наш славний полковник КГБ, де могучий Путін, який оце от у нас там, значить, зібрав стюардес і розповідає їм про нюанси спеціальної військової операції по денацифікації України. Ну це ж абсурд і гротеск. Якщо подивитися на цього, так два кроки назад зробити і подивитися, то сам факт такої операції показує, що такого промовлення, де він йде по всім ключових точках меседжа, показує, що вони в безпорадному стані просто від того, що відбувається. Пане Олексію, щодо гуманітарних коридорів, зірвалися сьогодні плани щодо Маріуполя і Волновахи. Наскільки я розумію, з Волновахи, якщо ні, поправте мене, вдалося вивезти кількасот людей. Чи плануєте ще здійснювати такі спроби, оскільки ми розуміємо, що домовлятися із ворогом, домовлятися із окупантом важко, як тоді утримати, скажімо, хоча б мінімальні гарантії безпеки того, що мирних цивільних людей або гуманітарну допомогу з нашої сторони не обстрілюватимуть і не знищуватимуть. Ви маєте розуміння? Дивіться, за це відповідає віцепрем'єрка України, міністерка з питань тимчасово окупованих територій пані Ірина Верещук. Вона опікується безпосередньо цими проблемами, і всі конкретні питання треба спрямовувати до неї. Я можу сказати, що частину з офіційними повідомленнями Нацполіції, частину мешканців Волновахи вдалося вивезти. Потім розпочався російський обстріл. Маріуполі не вийшло, тому що не припинився обстріл. Але це ж може бути першим блінком, а ми не виключено, що на завтра або в наступні дні вдасться все ж таки умовити, тому що навіть росіяни не зацікавлені в гуманітарній катастрофі, мені здається, принаймні в Маріуполі. Але у нас є інше місце, наприклад, Гостомель Буча, де в підвалах багато дітей поранених, багато людей, жінок, літніх людей, які там залишилися. І от там, незважаючи на численні спроби добитися гуманітарного коридору, тут уже безпосередньо в Києві, поки не вдається домовитися з противником, на жаль. Хоча потерпають, так і декілька дітей вже померло, на жаль. Згідно з повідомленням директора Ахмадіту, наскільки я бачив сьогодні. Ви, пане Олексію, самі зараз заговорили про складну зону, про передмістя Києва, про підступи до Києва, зокрема Гостомель і Буча, от ви тільки що назвали. Я, звичайно, не можу вас попросити озвучувати конкретно, але чи має держава зараз план, як дістати тих людей, які зараз опинилися під контролем російських військових або там певних їхніх формувань, знаєте, там їх не розбереш. Чи є план, як врятувати цивільне населення звідти? Держава планує і робить системно. На жаль, в війні приймають участь дві сторони і не завжди залежить від нашої держави те, що відбувається. Але всі пам'ятають про цих людей, неодноразово обговорювалися сьогодні, спілкуємося з представниками міжнародних організацій на вищому рівні, гуманітарних насамперед, лідерами країн світу, і щоб вирішити питання в цілому по Україні. І в найбільш гарячих точках, зокрема. Які напрямки зараз найскладніші? Ну, Ніколаїв штурмують російські війська, ну як штурмують, намагаються підійти, бити артилерію. Зараз от був удар реактивностями залпового вогню, мені повідомляють ніколаївці. Але аеродром Кульбакіну намагалися висадитися знову сьогодні російські війська, але зазнали поразки, десант був знищений. В напрямку Вознесенська вони роблять такі спробу наступати. Ну і традиційно це от північний захід від Києва.
і захід. Під Харковом наші війська сходили в контратаку. Багато дуже за сьогодні чорний день російської авіації. Дуже багато літаків збили. Наших літаків і вертольотів загальною чисельністю більше 10. Це те, що доведено. А є повідомлення, які ще потребують перевірки. Ну, тобто, противник із активного просування, от зараз в напрямку Вознесенська, скоріш за все. От єдиний, чи не єдиний рух, де вони намагаються активно просуватися, в інших містах вони перегруповуються, поповнюють запаси, і поки активного наступу немає. Околиці столиці цікавлять. Наскільки, ну, ми зараз не говоримо про ситуацію у містах, де фактично певним чином контролюють тих людей, які залишилися у своїх домах, так, контролюють російські військові. Наскільки ось це перегрупування, так, і, можливо, підготовка до певних ударів є біля Києва? Ударів наших чи їх? Ні, їхніх. Про наших я, звичайно, не буду ну, питати. Ми звісно, своє військо вони, бережемо. Ну, звісно, що вони намагаються щось зробити, кудись там наступити. Але Київ дуже надійно обороняється, тому за це можна не хвилюватися. Дивіться, плани ж були грандіозні за 2 доби оточити. Навіть зараз Київ відкритий з 3-4, якщо замкнуте коло брати, то з 3/4 кола вільні. Можна пересуватися і громадяни пересуваються. А оце ця спроба зайти з заходу і північного заходу, ну вона відбувається з величезними втратами для противника, величезними. Пане Олексію, чи звучать зараз словосполучення «закрите небо» або «повітряний простір» на Банковій? Тому що, здавалося б, після минулої доби, коли були вчинені обстріли по Запорізькій атомній електростанції, варто було б схаменутися, але поки що бачимо, що небо над нашими головами поки що відкрите. Чи йдуть зараз про це розмови в Офісі Президента? Ну, не так вже воно і відкрите, судячи з 10 збитих літаків понад і вертольотів за сьогодні. Це робота нашого да. НПО, так. Але сьогодні, да, сьогодні президент спілкувався з сенаторами Сполучених Штатів, це офіційне повідомлення Офісу Президента сторінки, да, і там розмовляв, зокрема, про можливість питання встановлення все ж таки режиму закритого неба. За даними Reuters, які я опублікувала агенція сьогодні інформаційно зранку, більше 70% американських громадян вимагають від уряду або згодні, або хочуть встановлення режиму закрите небо над Україною. І я думаю, що влада Сполучених Штатів, яка є там зразком демократії, не може не звертати увагу на волевиявлення 2/3 своїх громадян, виборців. Пане Олексію, щодо збитих льотчиків, бачили кадри, як і парашут повис на будинку на Чернігівщині, намагався врятуватися там льотчик, і бачили, як і везли наші хлопці їх. Що далі відбувається із цими заюшеними кров'ю російськими окупантами, яких вдається не лише збити, а й затримати згодом? Тобто, як відбувається процедура? Тобто, їх вони залишаються на території України? Що з ними далі відбувається? Ну, і далі ми працюємо, від моменту взяття і далі ми працюємо згідно Женевської конвенції. Ми європейська армія європейської країни. І робимо відповідно все до міжнародного законодавства. Сьогодні була нарада відповідно керівних органів юстиції України, де буде, оскільки Женевська конвенція передбачає дуже багато нюансів, всі ці нюанси були обговорені, було відповідне консультування з міжнародними експертами. І все право війни, гуманітарне право по відношенню до полонених буде забезпечено повністю українською державою. Ми європейська армія, європейського народу, ми не дозволимо собі порушення міжнародного законодавства або негуманне встановлення до полонених. Пане Олексію, хотіла вам ще таке поставити цікаве, скажімо, питання. Чесно, я б не бачила, якби мені не надіслали минулого разу, коли ви долучалися до нашої розмови, саме з ефіру телеканалу «Апостроф ТІВІ», певний коментар, знаєте, я навіть не відкривала, не хотіла навіть слухати, було вирізано на телеграм-канал головної пропагандистки Російської Федерації Ольги Скабєєвої. Що ж вона так цікавиться вами і нами, як гадаєте? Ну, може, мабуть, маєте що відповісти? Дивіться, оцінка від ворога, вона саме... Вона найкраща. Можемо сказати, що господа російські коментатори, ми благодарні вам за високу оцінку нашої діяльності.
Я вам дякую, пане Олексію. Знаю, що графік у вас, вочевидь, напружений. Бачу, скільки ви працюєте над зверненнями, бачу, скільки ви працюєте над тим, аби дати телеканалам, які продовжують свій ефір, продовжують свої марафони, дати їм коментарі. Якщо маєте кілька ще слів, підтримайте, будь ласка, наших людей, тому що 10-й день ми тримаємося. Прошу слово вам і відпускаю. Ну, шановні громадяни, я дозвольте заговорити як людина, яка цікавиться психологією 26 років. Значить, головне, дві речі треба розуміти. Перше, головне – утримати стан свідомості. Тут нас чекають величезні соблазни. Хтось хоче провалитися во внутрішню жорстокість до ворогів, хтось хоче в вічі провалитися, хтось зайвий оптимізм. Але все, воїни світа, ми чи не воїни світа, залежить від того, чи отримаємо ми світлий стан свідомості. Звісно, є війна. Звісно, ми знищуємо ворога, ми воюємо за свою державу, за своїх дітей, за його минуле і майбутнє. Але, тим не менше, ми маємо насамперед залишатися людьми. Для цього треба робити деякі речі. Для цивільних, до цивільних, в першу чергу, звертаюся, бо військові впорядковують себе, зазвичай, набагато краще. Тому що вони знають, що робити. Перше, чим далі від фронту, тим більше люди бояться. Це закон психології, тому що людина, яка на полі бою, вона розуміє, що відбувається, звикає, перестає боятися, а до того ж може впливати на обстановку, чого не може зробити людина, яка далеко від лінії фронту. Тому треба, да, це перше зауваження. Друге зауваження, на 10-ту добу закінчуються зазвичай людські ресурси організму. Ці такі, типу, поїдім потом, треба новини подивитися, треба поспілкуватися, треба там бігти кудись і так далі. Так далі. Треба повертатися, наскільки це можливо, до звичайного образу життя. Тому що більше вибиває людину зміна звичок. Треба дотримуватися привичного засобу життя, займатися спортом, гуляти, як не дивно це звучить, в городах, в яких сирена повітряної тривоги постійно працює. Але менше з тим. Тільки тоді можна зберегти психологічну фізичну форму, а значить зберегти суспільство як таке і далі працювати. Тому що ця війна може продовжуватися простоянно щотижнями. І жоден організм не витримує тижнями в такому режимі, треба себе підкріплювати. І найкращий спосіб скинути внутрішнє напруження, і це третє зауваження, це піклуватися про інших. Навіть просто добрим словом, навіть посмішкою, навіть як ти там спитати, чи потрібна допомога, навіть якщо ви оказати її не можете надати, тим не менш. Це от та пружина, яка зжимається під впливом новин, вона найкращим чином розжимається, коли ми і не травмує нас ізнутрі, коли ми піклуємося про інших. Це піклування про інших, підтримка один одного і є головним зараз чинником в психологічному і соціальному стані нашого суспільства. Я закликаю нас всіх піклуватися про інших. І справами, і добрим словом. А щодо ворога, ну, ми розуміємо, що він буде розбит. Навіть вона офіційна посадова вищої Росії, Лавров, Путін визнав, що Україну неможливо окупувати, неможливо отримати, а це означає, що всі ті міста, які зараз під ворогом тимчасово, вони повернуть найближчим часом. Пане Олексію, я вам дякую дуже за те, що ви знайшли для нас час. Дякую за вашу роботу, тому що коли бачимо ваше відеозвернення нашого президента Володимира Зеленського, знаєте, стає якось трошки спокійніше і здається, що кінець і перемога ближче. Я вам дякую. Олексій Арестович, радник голови Офісу президента, був разом.